Фармацевти та провізори. Ми потрібні людям. Саме цей вислів є основою діяльності Вінницької обласної асоціації фармацевтів «Кумдео». Вона об'єднує в своїх рядах до 100 активних, небайдужих представників фармацевтичної галузі. Очолює асоціацію авторитетна, ініціативна людина Лариса Федорівна Просяник. Розбудова громадянського суспільства, впровадження фармацевтичного самоврядування, підвищення ролі громадських організацій в управлінні фармацевтичною галузю, захист професійних прав, підвищення кваліфікації, вдосконалення нормативно-правової бази є основними завданнями, метою і напрямками діяльності асоціації. Приватне акціонерне товариство «Інфузія» виробляє інфузійні розчини і співпрацює з Вінницькою асоціацією фармацевтів «Кумдео». Асоціація фармацевтів «Кумдео» ефективно співпрацює з виробниками ліків «Інфузія», «РСЛ Фарма», іншими медичними представниками, дистриб'юторами, Департаментом охорони здоров'я Вінницької обласної державної адміністрації та є членом громадської ради при Вінницькій обласній раді. Важливим напрямком роботи є організація проведення тематичних навчально-практичних семінарів за участі професорсько-викладацького складу Національного фармацевтичного університету, Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, Київського медичного університету. Асоціація має ділові професійні стосунки з колективами фармацевтичного факультету нашого Національного медичного університету та медичного коледжу. Совместно с Вінницькой областной ассоциацией фармацевтов КУМДЕО, отделение фармации Вінницького медицинского колледжа имени академика Заболотного в 2015 году открыла конкурсную программу «Почему я избрал профессию фармацевта?». Итоги будут подводиться ежегодно ко дню фармацевта. Победители получат сертификаты и денежные призы. С момента створения вінничани налагодили співпрацю з фармацевтичними спілками міст Хмельницького, Харкова, Дніпра, Житомира, Чернігова. Дає позитивний результат і співпраця з Держлікслужбою України та області. Діяльність асоціації активно висвітлюється в обласних та центральних засобах масової інформації. Так у розміщених на шпальтах щотижневика «Аптека» в статтях «Фармацевти та провізори. Ми потрібні людям» та настав час себе захистити, порушені актуальні та наболілі питання і проблеми фармації. Наразі асоціація працює над проєктом «Поверніть непотрібні ліки для безпечної утилізації». До участі в ньому залучаються науковці, представники місцевих органів влади, екологи, аптечні мережі, волонтери та громадськість. Асоціація фармацевтів «Кумдео» набирає обертів. Активно працює над впровадженням фармацевтичного самоврядування, створення молодіжного крила, юридичної консультації, відчуває необхідність своєї роботи та підтримку колег. Від імені Вінницької обласної асоціації фармацевтів «Кумдео» усіх вінничан щиро і сердечно вітаю усіх делегатів 8-го Національного з'їзду фармацевтів України професійним святом. Зичу міцного здоров'я, мирного неба над головами, професійних звершень, успіхів і многое-многое літа.